І більше про нищівну для ворога зброю розпитаю наші гості. У студії сьогодні Олександр Соколенко, позивний блогер, оператор ударних дронів 79-ї окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України, та Андрій Гнатуш, капітан-старший офіцер ЗСУ, співзасновник Центру підготовки операторів БПЛА «Академія Дронаріум». Я вас вітаю, шановні, слава Україні! Героям слава! Ми вже встигли трошки поговорити, і для початку хочу оголосити збір на реп для 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. А на що саме? От, Олександр, розкажіть, які задачі дозволяє реп цей виконувати, який і чу... він коштує 6 мільйонів, я так розумію? Найбільше. 6 мільйонів 600 тисяч гривень. Це радіолокаційна станція, яка дозволяє нам виявляти дрони різних типів. І це дуже важливо зараз, бо війна, вона динамічна, сучасна. Противник постійно змінює технології, і тому, щоб нам виявляти його нові засоби, нам постійно потрібен реп, станції, які в топі. І оце якраз вона. Вона нам дуже-дуже зараз потрібна. В першу чергу, це збереже життя десантників, я так розумію. Звичайно, звичайно. Тому я прошу наших глядачів, поки ми будемо говорити, доєднутися. Навіть гривня, вона цінна, і... тому що життя наших оборонців безцінне. Олександре, от ви сказали, що ворог змінює технології, і цінність цього РЕБу в тому, що різні типи він може засікти. А що вони нині в основному застосовують? І в чому новизна, так би мовити, в їхніх тактиці? Ви знаєте, не відкрию Америку, противник дуже розумний. Ще взимку противник на нашому напрямку використовував дрони, машинки. Вони скидали міни, мінували дороги. Він використовує ось такі от дрони прекрасні, ну, камікадзе-дрони. Так, використовує крила. Тобто, бачите, як багато. І це все нам треба зупиняти. Щоб його зупинити, його треба виявити, знайти. Тому ця станція, я знову повторюсь, дуже потрібна. А FPV-дрони? Чи можна сказати, що от застосування FPV-дронів вони перейняли в нас? Ну, звичайно. Ну, звичайно. Спочатку ж почали ми використовувати саме і FPV-шки, і, здається, і Mavic-і теж. Так, перейняли у нас і почали дуже сильно в цьому розвиватися. От ще взимку у них дронів на нашому напрямку було набагато більше, а зараз ми вже майже є на якась паритетність. Сьогодні ми, можна сказати, на рівних, але зупинятися взагалі не варто, бо в людях ми зовсім не на рівних. Тому чим більше у нас буде дронів, тим більше ми зможемо знищити ворога. Андрію, що можемо запропонувати військовим? Я так розумію, ви самі на полі бою допомагаєте. Що вони використовують як скальпель більш розумно для підготовки людей, для планування місії. Ви збираєте на РЛС, ви збираєте на радіолокаційну станцію. Це не є РЕБА. РЕБА – це є прилади радіоелектронної боротьби, які подавляють сигнал і надають можливості оцим засобам працювати по наших хлопцях. Це надзвичайно важливі інструменти захисту. І надзвичайно мудро працювати з якісними РЕБАми. Біда України – те, що вчора всі, хто робили світлофори, сьогодні почали робити прожектори. Всі, хто збирали статом десь в гаражі вудочки, вирішили сьогодні збирати реби. Отого кастомного є дуже багато. Працюйте з якісними речами, працюйте з виробниками, які апробовують свої винаходи, свої засоби на полі бою, які надають їх на випробування на полі бою, які готові йти з своїми речами в бій. Це те, що має важливе значення. Я вернуся до історії цього протистояння по БПЛА з Російською Федерацією. Ми попереду. Ми це почали раніше. Я і мій товариш Віктор Таран придумали створювати центри підготовки операторів БПЛА ще в березні 22-го року, коли про дрони, як за інструмент на війні, ніхто не думав. Вони були. Я хочу зауважити, що я бачила дрони, коли вони використовувалися в попередні роки, це був 18-й рік. Правильно, я єдине, що хочу сказати, вони були, тобто вони були присутні, але стратегічно, як засіб, як така масова зброя, вони не застосовувалися. Як предмет здобуття інформації, тобто як розвідники, воно працювало, звичайно, але кастомно. Тобто, були люди, які це вміли робити, ну і вони використовували цю навичку не в масштабному застосуванні. Ми ж свого часу методизували
роботу, набрали матеріально-технічну базу, бо гаряче серце – це дуже добре, але ти маєш мати на чому вчити людей, що показати, на чому працювати, що апробувати. Почали збирати інженерів і так потихеньку, степ-бай-степ організовували ці речі. Станом на сьогодні підготовлено понад 14 тисяч пілотів від армійської авіації до лінійних з'єднань, десантно-штурмові війська, спецнази. Всі проходять підготовки. А скільки часу забирає підготовка одного пілота? Базовий курс підготовки триває 5 днів. Це базовий курс підготовки. Це мінімальний час, протягом яких можна дати людині основу знань, для того, щоб вона в першу чергу зрозуміла для себе, чи небо – це її історія. Після цього вона здійснює напрацювання в проміжку 50-100 годин нальоту, і тоді йде на поглиблений курс підготовки. FPV – це 21 день, і хто готує менше, він не готує, він навчає просто не губити борт. Крило – до місяця часу. Але це світ, де ви постійно працюєте, постійно удосконалюєтесь. І коли воно все розгорнулося, росіяни відпустили нас на місяців 4 вперед. У них була перевага по ракетах, літаках, кораблях, артилерії. Ну, тобто, у них була ця перевага. Наша основна зброя – це якісний особовий склад, який на порядок є вищий, ніж їхній. Бо в них це маргінали, заробітчани, кар'єристи. А для нас це національно-визвольна боротьба. І ми боремося за майбутнє нашої країни, за майбутнє наших дітей. Ну, тобто, мотивація у нас на порядок значиміша. Відповідно, вчорашні білі комірці, які до війни були далекі, менеджери, водії, ну, тобто люди, які просто патріоти, здобувши дану навичку, стали, наприклад, коригувальниками точної артилерії, яка надана була нашими союзниками, і почали класти колони російської техніки. І тоді Російська Федерація звернула на це увагу, це око Саурона обернулося, і вони почали заливати туди колосальні гроші. По роторах ми попереду. По FPV у них існують лінійні серійні виробництва. Це чого бракує Україні. Воно у них не те, що більше, воно у них у промислових масштабах. Тобто у нас борти складаються там індивідуально. Тобто є лінійки по 15 тисяч, по 20 тисяч, на місяць здійснюється там виробництво. Багато хто складає дрон на кухні. Але він і кастомний, вони всі різні. І ми передаємо, наприклад, їх хлопцям, і вони повинні їх переналаштовувати під себе. Тому у цьому моменті необхідно працювати, державі необхідно більше включатися. Нас підтримують, але ну, завжди можна краще. Завжди можна допомогти так само здійснювати підготовку якісного особового складу. Якщо дається якісний засіб, якісна підготовка, людина закріплена на своїй роботі, яку вона визначила, вона вмотивована, вона буде показувати такий результат, що вони будуть ридати. І будуть в своїх аулах, юртах виходити вночі на небо, дивитися на зірки, боятимуться. Їм здаватиметься, що за ними вони прилетіли. А у нас в цьому секторі перевага. Олександре, а от я хотіла вас питати, а яка якість вам допомогла стати от оператором БПЛА? От, наприклад, коли ви говорите керувати, на жаль, зараз ми не зможемо протестувати. От я пробувала, коли перший раз, я розумію, що це така чутливість, це маленький рух пальцем, і він вже летить ніби в інший бік. Ну, знаєте, для мене була мотивація в тому, що це дуже ефективна зброя. Коли я розумію, що такий маленький дрончик може розвалити танк, все, для мене було все таке? Інше. Звичайно, танк. Звичайно. І неодноразово. От наша рота, вона називається Перун Груп. У нас кожен хлопець, хто вже давно літає, ну, це плюс 50 одиниць техніки, знищив. Тобто, а наскільки треба тримати емоції от всередині під контролем? Дуже, дуже. І дихати. Звичайно. От, ну, у снайперів я знаю, що навіть дихання треба там зупиняти, не зупиняти. Все вирішує досвід. Знаєте, перші рази, коли ви летите, руки трусяться, ти весь мокрий, ти там вже на такому, ну, дуже переживаєш. А коли вже ти це зробив 500 разів, все. Холодна голова і просто виконуєш задачу і рубасиш. Я повернуся в 22-й рік. На початку вони летіли на 4 кілометри. Так. Тобто ти для того, щоб уразити танчик, ти мав підійти на 1 кілометр до нього, він тебе міг ушатати швидше, ніж ти міг дістати його. Відповідно, ти був в групах ризика. Зараз ці борти з системою ретрансляторів літають на 20-25. Є підтвердження уражень на 30-32. Наші хлопці-випускники уражають ворожу техніку на відстані понад 20 кілометрів. Тобто
Ми є недосягаємі для танків. Ми вже стаємо потихеньку недосягаємі для систем їхньої оборони. І оці речі, вони відкрили нову сторінку світових озброєнь, перегонів світових озброєнь. Бо в один момент появились засоби, які коштують нічого, ну, хай буде $400. Ну, споряджений, хай буде $1000. Ну, так, щоб по-багатому з усім. А який може винести техніку, яка коштує 4-5 мільйонів доларів. Шановні наші глядачі, я закликаю вас. QR-код ви бачите на екрані, ви чуєте, от наскільки потужні апарати маємо, і най вони будуть наших бійців. Доєднуйтесь, донатьте, допоможіть нашим оборонцям. Це якісна десятка. Ну, тобто це те, за що вони бояться, вони плачуть, коли такі борти по них працюють. По бомберах я не зміг вам принести, але от я, наприклад, хевішоти несуть 20 кілограм на 20 кілометрів. 15 на 15 працюють за милу душу. Працюють двійкою, відповідно, за одну ніч вони скидають до 100 кілограм вибухівки супротивнику на голову. Та він не буде нормальний на ранок після такої ночі. Ну, він ніколи не буде нормальний на, такі, ну, на ранок після такої ночі. Технології рятують людей. Технології можуть брати на себе загрози. Але це все розхідний матеріал. Найважливіше – це отакі хлопці. Тому що якісно обучений пілот – це вже не просто ціль, це є привілейована ціль. І на якісні екіпажі полюють, вже скидають фаби. Ну, тобто вже летять каби, це вже все серйозно. Олександре, от зараз мені редактор підказує, що буде відео вашої роботи. Можете прокоментувати і згадати ту ціль, яка, на, можливо, або перша була, бачите на екрані? Ну, це да, на нас йшла колона. Це коли 57... Ні-ні-ні, це було ще давно, це я просто знайшов таке відео, де всі, всі мої ураження, де все я літав колись. Що тут... це було? Це був ворожий ще один наступ на нас, який ми от за допомогою дронів, до речі, дуже вдало відбили. Оцей танк я тоді тормознув, а потім його добив. Оцю беху теж я тормознув, а потім добив, от залетів на всередину. Такі вже, от там видно зараз буде ще валятися окупант хороший. Про розхідний матеріал. Це я хотіла теж запитати. Ваша колега Фенікс, вона казала, що якщо я не помиляюся, зі 100 дронів, трохи більше половини – це вони глушать. І влучає менше половини. Дивіться, ну буває по-різному, бувають різні дрони. Я розумію, що ви бережете кожен. Дрон? Так. Бережемо, але в межах розумного. Життя піхотинця, який там попереду, якого ми прикриваємо, набагато важливіше. Є команда нон-стоп, ми будемо валити, поки ми все не повипускаємо. Ну, це набагато важливіше. За один бій скільки дронів може піти, якщо це таке? У нас от найбільше це було от під 50 з однієї точки. З однієї точки. А взагалі от на нашій ділянці це більше 100. Могло бути. Вони переважають в ребах? Я думаю, на сьогодні, так. Ну, я теж я можу сказати тільки за нашу ділянку, ні. На сьогодні ні. Ми, у нас є навіть сьогодні невеличка свобода, ми можемо краще їх вражати. Але тут ми на рівних, бо вони так само залітають до нас. Так, а покажіть, чим ви... Реби в Росії, реберери найсильніші в світі. У них оця історія була розбудована ще з часів Радянського Союзу. Вони її зберегли і вони ці програми не розікрали. По ребах, рерах Росія краща в світі. Вона все, що продукує, модифікує, зразу випробовує на полі бою. Це космічна перевага. Оце є аркана. Тобто це є система чотирьохполосної завади роботи FPV-шок, ну не тільки FPV-шок, але там частоти від 340 до 740 МГц, а це від 700 до 1050. Ну тобто, разом поставивши їх, я повністю захищаюся від роботи по мені FPV-бортам. Яка площа? Це є гонки озброєнь. Тобто, появляються засоби, які здійснюють ефективне ураження, вони працюють на якихось частотах, появляються засоби, які створені для того, щоб захищатись від цих речей. Це і окопний реп. Називається оберіг. Тобто секторна дія 90 градусів. Захищ... Не знаєш, виставив, воно працює, ти впевнений, що по тому сектору до тебе ніхто не підлетить. Це тебе куполить, бо це купольного типу. Воно не складено, і антени з боку. Тобто, це такий те, маленький що... залізний купол? Над вами. Так точно.
від таких засобів. Крея відбиває зв'язок на відстані 100-150 метрів від вас. Наскільки забезпечені війська от такою технікою нині? Якісною менш. Тому що, от я повернуся до свого коментаря, працюють з тими, хто вчора крутив світлофори, а сьогодні почав робити прожектори. Угу. Це велика помилка. Є якісні речі, і маркером якості є те, що виробник працює сам на полі бою. У нас це є, я готую людей. Я довіряю цим системам захисту життя своїх хлопців. І своє в тому числі. Це багато що значить. А це є... Так, оце РЕП, я так розумію, так? Так. Ну, це трошки сильніша установка. Тобто принцип роботи той самий. От. Це те, що забезпечує особовий склад. Ціна питання, умовно, там 250 тисяч гривень. Угу. Воно вартує життя людей? Окупається, як казав мені один полковник. Система захисту, вона повинна бути присутня. Якісно обучений особовий склад дозволить не підійти супротивнику на відстань ураження тебе. Якщо ми якісно підготували групи, коефіцієнт їхнього ураження становить 50%. Не 6-7, як у росіян, тому що вони визначають телеграмами пачку людей, їх приганяють на полігон, де вони там умовно 2 тижні збирають шишки в лісі. У них там 15-20 бортів на 100 людей. Ну і так для галочки поставили, вас влупили і пішли. Не можна йти таким шляхом. Якісна підготовка, якісна матеріально-технічна база, практика роботи, результат. 50 випущених бортів, хоча б 3 одиниці техніки ураження. Це вважається успішно. Це вже, ну там, 50 бортів, 50 тисяч доларів. Один танк. 4 мільйони. А ви скільки тоді вразили? Не пам'ятаєте? За той день 2 танка і 3 БМП. Тобто більш ніж успішно. 110 мільйонів доларів. Тобто за рахунок за 50 тисяч баксів хлопці винесли 10 лямів. І зберегли коротко, СПшки однозначно. Коротко про війну. Танк і БМП – це калібри, які просто розстрілюють навіть укриття. І там, де хлопці працюють ефективно, вони відмовляються йти у наступ. Або їхній наступ є тремкий. Вони бояться це робити. Там, де вони відчувають перевагу, там, де вони покладаються на групу силу, бо в нерівному бою між вчителем фізкультури і вчителем трудового навчання таки переміг вчитель трудового навчання. Бо карате – це карате, а молоток – це молоток. Груба сила для них працює. Інтелект, технології, навички – це те, чого вони бояться. Це орда. Їх треба гасити розум. Ви заговорили за інтелект, і перед тим, як нас показали на екрані, ви мені сказали, що це штучний інтелект. Це є борт з інтегрованою платою до наведення самозахоплення цілей. Різниця по вартості між цим і цим буде там $300. Але це буде донаводитися в автоматичному порядку. Тобто і він вже сам шукає? Ти знаходиш, він захопив, ну, вірніше, він бачить ціль, він захопив, він до неї дойде, все. Тобто він ціль, його за 200 метрів рухається... помітив, рухається, не рухається, він її зафіксував, він на неї йде. Угу. Мені отаким, тобто втікти від нього вже неможливо. Мені отаким ребом відбивають зв'язок, я не бачу свого борта. Ну, тобто я вже не бачу, я не контролюю. Але він же йде на автопілоті. Знаєте, як це п'яний чоловік, який таки приходить завжди додому. І не от він завжди приходить додому. Не факт, що він засне в ліжечку, але десь в кухні, в ванні, в коридорі. На він засне. Він уразить ціль. Може не скільки під він коштує? Це буде коштувати там умовно на $300 дорожче, ніж коштують такі борти. Це є плата, і вона є. І треба розуміти, що в Китаї воно так само є. А є в Китаї, буде в Росії. Так. І питання, хто швидше інтегрує це в лінійні з'єднання, навчить хлопців працювати з такими засобами, той буде мати яскраву перевагу на полі бою. Тому що Китай, у них суміжний кордон, розумієте? Так. Дістати щось, привезти, це як буде бути львів'янином і могти перетягнути щось з Польщі. Та 5 хвилин. Оте, що вони бюрократизовані, те, що вони корумповані, те, що вони такі великі неповороткі, це нас рятує. Тому що, якби вони були мудріші, вони би використовували це якісніше. У нас це
є, ми з цим працюємо, ми на це будемо навчати, і ми з цим працюємо. І я запрошую усіх на підготовку, донатьте в себе, донатьте в якість своїх знань, розуму і завтрашній день. І донайте, будь ласка, для десантників 79-ї бригади, поки ми говоримо, ви бачили їхню роботу, вони стримали один з найбільших наступів кілька тижнів тому, і завдяки FPV-дронам і влучності своїх операторів, один з них серед нас. У вас такі є? Можна поділитися враженнями? У нас, саме вашої фірми у нас не було. А зі штучним інтелектом? Були зі штучним інтелектом, але не пройшли вони у нас випробування. Чому? Неефективно працювали. Недосконала була технологія. Чому? Тому, наприклад, захоплення цілі було, а він вражав не точно. Тобто він біля цілі виходив до сусідки по дорозі, повертаючись додому. А брати це в бойову роботу, коли воно працює не супер, як і полагатися? А як усунути тоді цей недолік? Практикою. Хлопці, ті, хто з цим працюють, я не продаю. Тобто я навчаю, я воюю. Мій партнер, з яким ми так само це все розгортали, він займається комерційною діяльністю. І я говорю про речі, які апробовані на полі бою моїми підрозділами, моїми друзями, тобто людьми, які це працює зараз на зараз. Ти щось створив. Ти поїхав, попробував або передав таким хлопцям на апробацію, вони тобі дали фідбек. Ти допрацював. Знову ж таки, якщо воно працює в тебе сьогодні, не факт, що воно буде працювати в тебе завтра, тому що вони придумали якийсь, наприклад, отакий кастомний репчик, з яким вони усунули можливість тобі літати на цих частотах. Тобто це гонка, і ти тоді перебігаєш на іншу систему, звичайно, і так воно працює. Мене цікаве ще одне питання. Наскільки ми залежні? От пам'ятаєте той період, коли китайські мавіки вони почали програмувати, щоб з GPS, щоб було місце розположення фіксувалося. Тобто раніше цього не було, потім це рік тому чи навіть більше. І зрозуміло, що українці знайдуть шлях і перепрограмували, але було таке. А китайські комплектуючі. А як, яка частка їхня, наскільки ми залежні від іноземних комплектуючих? Ми надзвичайно сильно залежні від Китаю, від поставок Китаю. Це особливо сектор дешевих бортів, тобто цих складених на кухні. У нас проблема з моторчиками. Це те, що буде необхідно, і те, що ми ще не побудували самостійно. З усім іншим ми собі спокійно дамо раду, направду. У цьому секторі Україна біжить кривавими слідами попереду усіх. До нас приїжджають з усього світу на перейняття досвіду. Від Японії до Канади. Вони присилають своїх фахівців для того, щоб вони перебирали наш досвід, наші ідеї, наше бачення. Я навіть чула про те, що Магура, наприклад, британці приїжджали, і вони просто були вражені, як так швидко ви змогли це зробити, і навіть хочуть перекупити технологію. А вони так само з боку стоять, дивляться, вивчають, апробують в себе. Наше дешевше, якісніше. Наше пишеться кров'ю наших людей. Відповідно, я повинен думати, як ніхто, для того, щоб завтрашній день таки настав. Появляються якісь розвіддання, що ось в супротивника працює ефективно. Необхідно думати над тим, як цьому протидіяти. Ми розуміємо, що він навчається нами. От те, що ми робимо, ми вирощуємо монстра. Тому що так, як вчить війна, не навчає жоден вчитель. Той, хто не вчиться, той вмирає. Чого от вас навчило найбільше? Навчило взагалі, як на війні. Як саме оператор дрону, те, що от... Навчило, за мій досвід. Найголовніше – це постійно вчитися, знаєте, носа не задирати і постійно щось новеньке знаходити. І навіть коли ти в окопі? Ти не постійно в окопі, але коли у тебе є час на відпочинок. Бо от, наприклад, можуть бути дуже хороші дрони, класно літати сьогодні, завтра ви з ними ж приїхали, і вже нічого не працює. Чому? Що робити? Тому що до них приїхав такий головастик їхній і показав, як працювати в захисті від цього нападу. Як ви тоді вирішуєте це? В нашому підрозділі є, наприклад, інженери, хлопці, які спеціально, вони на позиції не виїжджають. Якщо там є якась критична потреба, то вони зможуть, але вони в основному сидять у нас на базі і займаються тим, що вони вивчають прошивки,
паяють ці дрони, крутять, знаходять деталі, замовляють. Тобто постійний процес. І от без них, без цієї складової, у нас би робота... І дають аналітику вам потім. А рекрутинг, я так розумію, в бригаді триває, зараз от якраз частка його була, так? Звичайно, у нашої бригади зараз є дуже хороший сайт, до речі, ви можете зайти, подивитися, заповнити анкету, ви можете вибрати навіть спеціальність, на яку ви хочете попасти в нашу кого бригаду. Кого потребуєте найбільше зараз? На кого дефіцит? Найбільше? Ну, найбільше це, звичайно, піхота. Потрібна завжди. Це хлопці-титани. Але, крім того, завжди потрібні хлопці, ну, якби, оператори БПЛА. І не тільки. Але, ну, не настільки велика потреба, я не буду, якби, бригати. Найбільше це потрібні... Потрібна піхота. Редактор мені щойно сказав, що за час нашої розмови зібрали українці 100 тисяч гривень, але не зупиняйтеся, ми продовжуємо. І хочу розпитати вас обох про новий рід військ, сили безпілотних військ. Як ви оцінюєте? І в кожній бригаді, я так розумію, у вас є свій підрозділ, в спецназі є підрозділ, в СБУ «Альфа» теж є. А от саме, що це окремий рід військ. Що це дає? У 22-му році, от коли ми це розгорнули, пішли перші набори, я на початку березня відкривав небо. Тобто так, щоб були дозвола на польоти, ну, тобто на початку війни, уявляєте, що таке літати. Ну, не можна було, а ми це робили. Ну, ми вже потихеньку здійснювали підготовку по 20 людей в тиждень. У мене мати професор, завідувач кафедри Львівського національного університету, я кажу, мам, зроблю так, що це буде дисциплінами, в провідних навчальних закладах, профільних інституцій, по родах військ. За цим майбутнє. Це буде майбутній новий рід військ. Станом на сьогодні, не так давно, так і трапилось. Є пересторога, тому що доктрина застосування розрахована на роту, на рубаки. А провідні бригади, ну, тобто передові, ті, хто дивиться трішки далі, там, свого носа, вони вже починають готувати бубаки, батальйони ударних безпілотних авіаційних систем, анонсовані полки. Ну, тобто тут питання фаховості і напрямки. Ну, не можуть вони займатися усім. Тобто вони мають бути спеціалізовані, як на мене. Ну, це таке. Окремий рід військ – це амбітно, це надзвичайно відповідально, це вперше в світі. Фахово ми це стягнемо, досвідом ми це стягнемо, бюрократія прострілює нам коліна, дає гирів руки і кажуть бігти з усіма на однаковій швидкості. Трішки більше гнучкості залучіть приватні центри підготовки, які є присутні у цьому протистоянні, бо воно все починалося зазвичай на приватних руках. Не зовсім, тому що... Люди обмежені підготовкою, ну, тобто держава перестала фінансувати ці речі. Раніше було фінансування підготовки військовослужбовців, тобто держава компенсовувала за одиницю підготовлену, ну, тобто для себе. Після певного часу вони сказали, що достатньо, а насправді ні. Ну, тобто вони показник собі закрили і перестали цим займатися. І воно впало на плечі цих же ж приватних там, компаній. Хто здійснює, наприклад, торгівлю засобами, той потім паралельно може на них і навчати працювати. Ну, тобто воно тягне одне за інше. Реклама, тобто твій внесок протистояння. Ну, дивіться, от комплекс там Сагайда, 250 тисяч гривень. Оцей тандем, тобто два артана, це теж там 250 тисяч гривень. Це те, що спасає життя взводу 30 людям. Сміло, і ви собі живете, і не боїтеся, що вам прилетить. Я просто по очах Олександра бачу, що він хоче це все. І ми надаємо на апробацію, ми їздимо, ми працюємо, будь ласка, тобто все для вас. Працюйте з якісним, ми захистимо, ми навчимо, і ми підвищимо оцю боєздатність будь-якого підрозділу. Від армійської авіації до лінійних з'єднань. Не складуть конкуренцію вам окремі війська безпілотних систем? Та яка ж тут конкуренція? Чи навпаки, це буде підтримка? Як та звичайно, це ж ми ж в одній команді. Це прорив для армії нашої? Звичайно. Я за безпілотні системи, я за роботів на війні. Вони мають воювати з нашої сторони максимально багато. У нас просто немає іншого вибору. Тому я тільки за. Ми вже з ними, з цими хлопцями зустрічалися, входили в взаємодію, вже дуже важливо. Тому вони молодці, навіть скажу більше, вони до нас приїжджали, щоб переймати досвід. Ну, бо ми вже літаємо давно, вони там тільки вчились. Тому
дуже прекрасно, що це є, що воно розвивається. Що найскладніше у вас було от в вашій роботі, якщо згадати такі ключові бої? Були повітряні бої, дуелі? От повітряні... Та були повітряні дуелі. Дрон проти дрона? Мавіки мавіками збивали, так. Але от був випадок взимку, коли ми летіли і дроном, FPV-шкою такою, нищили машинку. Я тоді таки сижу в бліндажі і думаю, ось настало, війна роботів, ми от воюємо вже отак, за пультами сидимо і було таке. А як ви оціните їхніх операторів тоді? Добре оціню. Тобто вони теж нарощують от цю підготовку? Так, вони підготовлені, вони добре виявляють. Я тому, от приклад, мене виявили, мене поранили, мого напарника, взагалі він, на жаль, загинув. Вони дуже добре нас вичисляють, якщо ми не приховуємо свої точки, якщо ми над цим не працюємо. Їм тільки дай, вони кровожадні, вони пруть, воюють. Ну, ті, хто бачили лінію фронту, вони розуміють, це стадо, яке пре. Ну, це піхота, я розумію. А якщо ми говоримо саме про операторів БПЛА, дронів, камікадзе, тобто от у нас окремий рід військ вже, безпілотних систем. В них ви бачите щось подібне? Ну, що це носить такий системний характер? Я прокоментую. Так. Станом піврічної давності в Російській Федерації створено понад 52 центри підготовки операторів БПЛА, які працюють в підготовці особового складу у різних умовах під різні завдання. Робота з води, робота супроводу малих штурмових груп, супровід транзиту техніки, к приміру, ну, тобто воно працює. У них у полках виведена посада інструктора протидії нашому застосуванню FPV-бортів. Тобто їхню піхоту вчать уникати, як бігати, як тікати від ураження нами їх. А у нас Російській таке Федерації? Ні, нема. В Російській Федерації ми про це боремося, ми про це говоримо. І, ну, тому я не бюрократизований і роблю те, що потрібно їм, для того, щоб вони виживали. Що у них ще є присутнє? У них з самого початку був дозвіл роботи «один політ, одна смерть». Тобто один борт на одного нашого пацана. Вони тобто могли так по працювати. Піхоті вони розхідним, так, для них не жаліють гроші. Один борт, один піхотинець. Вони могли так працювати. Наші могли працювати по групі піхоти, по скупченню піхоти, ну там від двох людей. Початково на оператора українського БПЛА групу не використовували навіть міну. Йому не була ціна міна, воно не вважалося скупченням піхоти. Ну, тобто екіпаж, дві людини, ну окей, там бігають, щось жужжить, як в бубен б'є, вони не розуміли, що воно коїться. А зараз, ще раз кажу, виводять дивізіони техніки, накривають ураганами, градами, кидають каби. Ну, тобто це вже все по-дорослому. Все через те, через вашу влучність. У Хоча все, вони так. не жаліють оці дрони, щоб на одного піхотинця, а ви в собі виробили оцю майстерність військову. На жаль, ми обмежені, ми ще з вами побачимося. Я вам це обіцяю у студії. Я вам дуже вдячна за те, що ви готуєте і робите те, що зберігає в першу чергу життя наших і десантників, і піхотинців, а вам за те, що ви нас бороните. Гостями нашої студії були Олександр Соколенко, за позивним блогер, оператор ударних дронів 79-ї окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України та Андрій Гнатуш, капітан, старший офіцер ЗСУ, співзасновник Центру підготовки операторів БПЛА Академія Дронаріум.